Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Володі. Слава Україні! Героям слава! Я це відео викладаю на прохання одного мого підписника. Володь, куди переїхав? Переїхали ми ось, друзі, куди. Соняшник. Не знаю, чим буде видно. Золотарник тут по кругу. Аж отак іде. Везде золотарник, золотарник. Там туди далі, аж за полем. Там є ще ці сині кулюхи, забув, як вони називаються. Ось переїхали ми на такий медонос. Ось наша пасіка, там он табличка наша. Якщо вам, не знаю, видно, сонечко прямо в очі. О. Ну, це я трохи загрузився, привіз ще магазини. Ось. Отак ми, друзі, розташувалися. Ось приблизно виглядає отак наш переїзд. О. Я вам скажу, пів-восьмого ранку, але льод такий, що це вам не передай. Льод просто бомбічний. Дякую всім за увагу, друзі. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтеся, коментуйте. Все буде Україна, все буде добре, друзі. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.